Мої вітання. Сьогодні 6 серпня. У студії працює Олександра Балух. Наші журналісти вже зібрали для вас інформацію про усі найголовніші події, які сталися на Закарпатті. Тож, дивіться сьогодні про таке. Магістерська програма, університетська угода, середня зарплата, статки українців, допомога першокласникам, шкільне приладдя, оздоровлення дітей, літній відпочинок. На Донбасі бойовики активізувалися по всій лінії розмежування. Зокрема, на Луганщині ворог вів неприцільний вогонь по захисниках Новозванівки. З початку доби російські окупаційні війська 17 разів відкривали вогонь по українських підрозділах в районі проведення АТО. Зокрема, 10 обстрілів зафіксовано на Маріупольському, 6 на Донецькому та 1 на Луганському напрямках. На Маріупольському напрямку російські окупанти впродовж доби вели мінометний вогонь по опорних пунктах сил АТО на ділянці Марінка Красногорівка, застосувавши у тому числі заборонений калібр 120 мм. На півдні в зони АТО у Богданівці та Чермалику ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм, а у Гнутовому – з великокаліберних кулеметів. По укріпленнях захисників Старогнатівці та позиціях морських піхотинців у Широкиному окупантам застосовано БМП. Кінець тижня виявився гарячим. Зафіксовано уже кілька випадків загорання автомобілів у Мукачеві та передмісті Ужгорода. На черзі нове повідомлення з Берегова. Там у ніч на 6 серпня близько півночі горів автомобіль Volkswagen Caddy, інформують в Генеральному управлінні Національної поліції в Закарпатській області. Автівка була припаркована у дворі. Як на місці з'ясувала слідчо-оперативна група, пожежею було знищено моторний відсік, капот та частково салон автомобіля. Рятувальники локалізували пожежу. Пожежу травмованих немає. Сума збитків встановлюється. За попередньою версією, причиною пожежі міг бути підпал. Триває слідство. Водія вантажівки, що скоїв смертельну ДТП на Абранському перевалі, взято під варту. У результаті аварії 31-річна жителька Львова загинула на місці. Водій мікроавтобуса перебуває в реанімації. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснює Генеральне управління Національної поліції у Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури Закарпаття. Перші два вищі України підписали угоду про магістерську програму. Вона передбачає підготовку управління нового типу. Студенти двох вишів від експертів-практиків будуть отримувати знання упродовж 9 місяців. Окрім цього, на зустрічі із журналістами розказали і про інші перспективні проекти. Далі більше. Про мене все дуже чує. Щойно ректори підписали документ, який відкриває нові можливості для студентів. Магістерська сертифікатна освітня програма, публічна політика та адміністрування охоплює цілий ряд спеціальностей. Унікальність цієї програми у охопленні різних фахів та у тому, що це перша магістерська програма між двома українськими вишами – УЖНУ та ДОННОМ. Ця програма, вона знаходиться на границі багатьох спеціальностей. Тобто це і право, це і маркетинг, це і менеджмент, це і державне управління, публічне адміністрування. Тобто цілий ряд спеціальностей дотичні, і, власне кажучи, студенти, які будуть навчатися на цій програмі, вони отримують знання з цілого ряду спеціальностей, які дуже важливі для сьогоднішнього управлінця, нового типу управлінця, якого хочемо ми готувати в наших університетах. А от саму угоду про співпрацю університети підписали ще на початку цього року, що і поклало початок подальшим проектам. Ми на початку 2016 року підписали таку угоду з Ужгородським національним університетом про співпрацю в різних сферах освітньої, наукової діяльності. І от сьогодні це перший такий, мабуть, крок. Він не останній, я маю надію, в реалізації цієї угоди. У контексті нового переліку спеціальностей та нового закону України про вищу освіту і з'явилась ідея підготовки управлінця нового типу. Ця програма в ім'я політичної науки. Так може ми зусиллями практиків і науковців створимо таку людину, яка зможе на місцевому рівні взяти відповідальність за тих, з ким грала в футбол,
з ким навчалась і сиділа за однією партою. І може на маленьких рівнях відповідальності, орієнтованим на дійсно національні інтереси, інтереси територіальних громад, ми зробимо добру справу для науки і для України. На прес-конференції стало відомо і про інший проєкт у ЖНУ. Мова про навчання студентів у Карпатах у сфері регіоналістики так званих прикордонних студій. Цей проєкт спільний із Пряшевським університетом. Саме тому у ньому можуть взяти участь по 20 студентів з кожної країни. Цікаво, що ця програма буде поєднана із підписаним проєктом «Публічна політика та адміністрування». Можуть податися студенти-політологи, але не тільки, це політологи, юристи, економісти, які працюють в сфері політики, економіки та права, розвитку прикордонних регіонів. Навчання буде англійською мовою, тобто одним із критеріїв є володіння англійською мовою на рівні розуміння та комунікації. Студенти отримують сертифікат, що вони були слухачами, закінчили навчання в час літньої школи. А це знання теж міждисциплінарні. Це питання пов'язані із безпекою кордону, так, міждержавного кордону між Україною та Словаччиною. У Закарпатській ОДА скаржаться на керівників районів та виносять вердикти потенційним об'єднаним громадам. ОДА нещодавно оприлюднила свій висновок щодо проєкту рішення про добровільнення об'єднання територіальних громад села Нижнє Селище, сіл Копашнево, Хустець, Лунка та Поляна в Нижньоселищенську об'єднану територіальну громаду. У ньому вказано, що проєкт такого рішення не відповідає низці статей Конституції України та Закону про добровільне об'єднання. На таке повідомлення зреагували в Мінрегіонбуді, де зазначили, що Закарпатській ОДА та її керівництву необхідно надавати всебічну підтримку громадам у процесі добровільного об'єднання, роз'яснювати суть реформ, допомагати належним чином пройти усі необхідні формальні процедури, а не підміняти собою Конституційний суд, видаючи вердикти про порушення Конституції. Додам, що Закарпатська область єдина в Україні, яка так і не затвердила перспективний план формування територіальних громад. Причини цього, за словами заступника голови Закарпатської ОДА Віктора Мікуліна, у тому, що районні державні адміністрації Закарпаття проти реформ. У відповідь перший заступник міністра В'ячеслав Негода на селекторній нараді з приводу децентралізації підняв питання про звільнення голів РДА, які бойкотують об'єднавчі процеси. Цитата: «Давайте думати про громадян, а не про посадовців». 4650 гривень – саме така середньомісячна заробітна плата в Закарпатській області була оприлюднена Державною службою статистики України. Наша область посіла 10-те місце в рейтингу з-поміж інших регіонів. Однак, чи можна сьогодні прожити на ці гроші та скільки потрібно закарпатцям, дізнавались наші кореспонденти. Нещодавно уряд України спробував дати економічний прогноз на наступні 4 роки. За найоптимістичними даними, у 2016 році середня заробітна плата становитиме 4857 гривень. Закарпатська область до згаданої суми не дотягує 257 гривень. Згідно з оприлюдненими даними Державної служби статистики України, в Закарпатській області середньомісячна заробітна платня за червень місяць становила 4650 гривень. За рівнем середньомісячної зарплати наша область посіла 10-те місце в рейтингу серед інших регіонів України. Із початку року щомісяця офіційно середньомісячна заробітна плата в краї збільшилась в середньому на 100 гривень. Та зі слів самих закарпатців, відчути її зростання не вдалося. Із нинішніми цінами на продукти харчування та комунальні послуги навіть цієї суми не вистачає. На таку зарплату, на жаль, я ж бачу, от навіть молодь не має можливість і бажання працювати. Завжди кажуть, скільки, о Боже, за такі гроші, значить це ненормально. Треба такі гроші отримувати, з яких ви будете мати, як кажуть, радість і можливість нормально розвиватись. Я думаю, мало в кого, навіть 4,5 на самому ділі, і думаю, це нереально виживати на цю зарплату. Аби повноцінно задовольнити свої потреби, середньомісячну зарплату потрібно збільшити щонайменше вдвічі, кажуть люди. Однак і тоді заощадити кошти сімейного бюджету не вдасться. Нормально, щоб всі потреби задовольнити, і культурні, там, і медичні, і всі інші, мабуть, трошки більше, на пару тисяч, до 7 тисяч. Для Ужгорода, я думаю, треба, ну це моя думка, не можу сказати, ну десь... Це мінімум 10 тисяч гривень. Грошей багато не буває, але я думаю, що 5-6 тисяч, ну, так, щоб, ну, нормально прожити.
без заощаджень. Варто зазначити, навіть із такими показниками Держстату України все залежить від міжнародної фінансової допомоги. Якщо в майбутньому меморандум МВФ не буде виконано, економічна ситуація, зокрема рівень середньої зарплати, може кардинально змінитись. Надходження до місцевих бюджетів зросли у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на 50% або на понад 570 мільйонів гривень. Станом на 1 серпня до місцевих бюджетів області надійшло податків і зборів та інших доходів у сумі 1,5 мільйона гривень. При цьому доходи загального фонду зросли на 55%, а спеціального – на 34%. За оперативними даними, план доходів загального фонду місцевих бюджетів за січень-липень 2016 року виконаний на 125%. Понад план надійшло 290 мільйонів гривень. Виконання затверджених показників забезпечили обласний бюджет, усі бюджети міст обласного значення, зведені бюджети районів та об'єднаних територіальних громад, інформує Департамент фінансів облдержадміністрації. Депутати Закарпатської обласної ради виділили 8 мільйонів гривень на соціальний захист краян. Під час обговорення чергового внесення змін до обласного бюджету на 2016 рік, під час першого пленарного засідання 4-ї сесії облради, краєвими обранцями було порушено питання щодо посилення соціального захисту закарпатців у рамках обласної програми «Турбота». У результаті було ухвалено рішення виділити 8 мільйонів гривень. Завдяки суттєвому дофінансуванню програми «Турбота» вдасться матеріально допомогти Закарпатській обласній клінічній лікарні і надати 750 тисяч гривень для придбання штучних суглобів. Загалом понад 100 важкохворих закарпатців очікують на допомогу через програму «Турбота». На Тячівщині триває акція «Шкільний ранець першачку». Свої перші навчальні приладі цього року отримали діти віддалених куточків району. З огляду на скрутне матеріальне становище населення, загалом низьку купівельну спроможність, зібрати першокласника до школи витратно. Тому тут кілька років поспіль допомагає батькам у цьому народний депутат Василь Петьовка. Більше про це – далі. На Тячівщині цього року підуть у перший клас майже 3 тисячі дітлахів, з яких 400 з Дубового, Усть-Чорної, сіл Калини та Німецька Мокра. Аби першачки були готовими до важливого дня, їх повністю забезпечили всім необхідним навчальним приладдям та ранцями, від яких малеча була просто в захваті. Традиційно шкільні подарунки 6-й рік поспіль вручають за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Побажати вам міцного здоров'я, успіхів у навчанні, бути слухняними завжди. Слухатися батьків, вчителів, гарно вчитися і приносити в цих ранцях тільки гарні оцінки додому. Батьки неодноразово наголошували на тому, що така допомога неабияк економить родинний бюджет. Зібрати навіть одного школярика влітає в копієчку, а тут сім'ї, де цьогоріч вперше до школи піде не одна дитина. Коли багатодітна сім'я, а коли двоє нараз йдуть у школу, то дуже тяжко купляти. І вацько, і приладдя всякі дуже зекономили, бо, чесно говоря, тепер дивитися розцінки вацьку, це 400 гривень, все май мало. Дуже-дуже добре, зекономили батькам, звісно. Гарні, все у них є, нічого не треба купувати. Діти і батьки, і всі дуже задоволені. Варто відзначити, що під час вручення були враховані інтереси всіх дітей, і кожен одержав рюкзак, який припав йому до вподоби. Реакція малечі не примусила себе чекати. Він дуже любить сись, бо я його люблю. Ка, ручки і жовчі. Мені любиться тот вацок. Файний, буду йти, бо я люблю школу. Організатори наголошують, жоден першокласник не залишиться без шкільного подарунку. Наступного тижня свої набори одержать першачки міста Тячів. На околиці Мукачева відбулося урочисте відкриття експоцентру закарпатських виробників європейського взірця. Свою продукцію представили понад 20 вітчизняних компаній, а презентували тут різне – від меблів до сонячних батарей. Побували на виставці і наші журналісти, які розкажуть більше. Сучасний дизайн, європейські стандарти, простий та водночас вишуканий інтер'єр. На вулиці Підлавківській відкрив двері для всіх поціновувачів продукції вітчизняного виробництва єдиний в області експоцентр закарпатських виробників. Постійно діюча виставка стартувала 6 серпня. Ідея відкрити перший у краї шоурум виникла у мукачівця Павла Іщенка ще у 2010 році. Вона живе у світі, в розвинутих країнах, і тому ми хочемо розвивати своїх підприємства, своїх підприємців, ми цьому будемо сприяти. Місце розташування виставкового центру обрали не випадково. Коли я придбав цей участок, я довго думав, що зробити. Коли виникла ця ідея, я подумав, що тут місце, в якому переплітаються всі дороги, де нам дає самим же мукачівцям
ми повинні тільки взяти і використати. Дає можливість розвивати, розносити свою інформаційну рекламну продукцію для інших регіонів країни. До слова, організатор експоцентру почав захищати вітчизняних виробників, як то кажуть, із себе. Збудував приміщення шоуруму, площі якого понад 1000 квадратних метрів, виключно із матеріалів українських підприємств. Шлях від ідеї до її реалізації тривав майже 6 років. Тут мають можливість виставити свою продукцію провідні виробники міста, області, що дає можливість ознайомитися з всім спектром продукції наших виробників. Закарпаття стає в світлі не лише туристичному, а встає в світлі виробника. Дасть поштовх для розвитку як Тячівщини, тому що я представляю Тячівщину, так і всієї Закарпатської області. Розвиток підприємництва – це створення нових робочих місць, добробут наших сімей і розвиток нашого краю. Меблі, як повсякденні, так і дизайнерські, вікна, вітражі, двері, гаражні ворота, сонячні батареї та інші сучасні технології, спецодяг, цегла та інші товари представили понад 20 закарпатських виробників. Кожному надали можливість представити свою продукцію. Давно звертав увагу на цю будову з того моменту, коли її почали будувати, тому що досить нетривіально підійшли. Велике каміння на якомусь болоті побудували сучасну таку європейську будову. Місцева влада буде зрозуміє, що сьогоднішній підприємець потребує підтримки, і ми будемо рухатися вперед. Сам власник, Павло, він дуже правильно зробив, тому що він для початку зробив дуже конкурентно способну ціну, щоб тут люди змогли, особливо виробники, зараз не в такий не дуже легкий час, презентувати свою продукцію. І загалом це майбутнє. Чимало відвідувачів, як із Закарпаття та інших регіонів країни, так і з-за кордону, зібралися у шоурумі, аби ознайомитися з експонатами, представленими на виставці. Прекрасне місце на проїзній частині, де можуть побачити і іноземці, і київляни, які часто тут приїжджають, і наші закарпатці. Виставка дуже хороша. Я приїхав з метою, щоб оглянути всі виставкові експонати. Я думаю, що цей експоцентр послужить тільки на користь. Це є перший такий експоцентр європейського рівня в Закарпатській області. Незабаром шоурум доповнять нові експозиції, на другому поверсі розпочне роботу дизайнерська фірма та відкриється кав'ярня. Одним словом, експоцентр набирає обертів, розвивається та вдосконалюється. У Мукачеві планують будівництво кільцевої розв'язки на перехресті Данила Галицького і Русвигівської. Про це повідомив заступник міського голови Едуард Барчій під час онлайн-спілкування з містянами. Кільцева розв'язка повинна розвантажити трафік на найбільш завантажених дорогах міста. На східно-північному виїзді з міста Мукачева планують встановити транспортне кільце. Воно буде стояти на розі вулиць Данила Галицького та Русвигівській. Якщо усі процедури пройдуть без затримок, то кільцева розв'язка буде облаштована ще до кінця року, заявив пан Едуард. Щодо капітального ремонту вулиці Данила Галицького, включно з облаштуванням тротуарів та системи каналізування, то його заплановано на наступний рік, додав посадовець. Літні дитячі табори досі приймають відпочивальники. В оздоровчому комплексі у Ракоші уже стартувала 4-та зміна. За 3 місяці роботи табору оздоровити вдалося 600 дітей шкільного віку не тільки з Закарпаття, а й з усієї України. Однак у лідерах – наша столиця. Подробиці літнього відпочинку на Хущині розкаже Вікторія Василенець. Літній табір для дітей у Вишківському Ракоші, що на Хущині, відомий оздоровчий заклад як у краї, так і за його межами. Йому вже далеко не один десяток років і відпочивальників тут вистачає. Щороку тендери, кілька оздоровчих змін і ціла купа новинок для гостей закладу. У цьому році нам вдалося оздоровити десь близько 600 дітей протягом 4 оздоровчих змін. Розпочато з 3 червня, зараз триває 4 оздоровча зміна. Дітки в основному це місто Київ, Київська область і невелика кількість місцевих. Цього року лишень зі столиці сюди навідалось більше 400 дітей. Крім того, немала кількість відвідувачів із Київської області. Щодо Закарпаття, то були школярі з Виноградівщини. Це діти освітян та медиків. Путівки купували і для дітей з інших куточків краю. Втім, цього року сільських дітей з Хустського району не було. Стосовно 4-ї зміни, яка стартувала наразі, то протягом неї оздоровлять більше 100 школярів Київщини. Зміна для тендерних дітей, тобто для Київської міської ради профспілок, триває 18 днів, це 70 дітей, і
зміна 14 днів – це будуть відпочиваючі дітки із села Щасливого Київської області. Розпорядок дня є затверджений на весь оздоровчий сезон. П'ятиразове харчування, як зазвичай, тому що ми практично класичний оздоровчий заклад. Крім того, є вихователями, вожатими на чолі з начальником табору розробляється план сітка на щодень. Екскурсії по Хущині. Вожаті та керівництво табору враховують побажання дітей, як щодо їжі, так і у мандрівках краєм. Багаторазове харчування до вподоби тим, хто любить попоїсти. А цікаві екскурсії для тих, хто за зміну, декорації у житті та активний відпочинок. Крім того, тут діють найрізноманітніші гуртки, є власний басейн для плавання, спортивні майданчики як для футболу, так і волейболу. У пріоритеті – художня самодіяльність. Мені дуже подобається те, що діти завжди зайняті, їм є чим зайнятися, всі дуже задоволені, всі дуже хвалять цей табір. Кажуть, багато з них вже не в перший раз. Сюди приходять дуже часто і казали, що не в останній. Подобається все. Столове дуже гарно кормлять і дуже багато навіть. Та все, в принципі, гарно. Діти гуляють, задоволені, це саме головне. Дуже цікаво. Діти задоволені тим, як їх годують, як тут все розташовано. Природа, діти задоволені від цього в захваті. У нас заплановані різні екскурсії. Дітям дуже подобається це все. Так як ми вважаємо, нам теж це вподобає. Має табір і свого лікаря, який дбає про здоров'я відпочивальників. За станом дитини медики пильно стежать. У медпункті є все необхідне для надання екстреної медичної допомоги. Щодо кімнат, вони світлі та просторі. Мені дуже сподобалось купатися в басейні. Тут повітря дуже добре і гори видно. Мені тут подобається. Дуже добре відпочивати, можна сказати, почти по всіх Карпатах побував. До слова, діятиме табір до 19 серпня, коли і відбудеться закриття четвертої зміни, а відтак і оздоровчого сезону. Далі тривала перерва і очікування наступного літа. 5 серпня в Ужгороді біля спортивного комплексу «Юність» напередодні відкриття Олімпійських ігор, що пройдуть у Ріо-де-Жанейро, спортивний актив області запалив олімпійський вогонь. Честь нести символ змагань випала представнику Федерації боксу Закарпаття, чемпіону світу серед юніорів Роберту Мартону. До слова, днями з чемпіонату Європи повернувся закарпатський боксер Юрій Попелич, який є однією з олімпійських надій Федерації боксу Закарпаття. 5 серпня Ужгородом пройшов слінгопарад. Матусі разом зі своїми дітками переконували, що слінг – це зручно, здорово і практично. Це вже не перший такий парад в Ужгороді. Мами і раніше проводили таку пропагандистську роботу, розвіюючи стереотипи про те, що слінг може зашкодити. Мама переконує, що це зручно і здорово як для батьків, так і для дітей. Окрім параду, для матусь провели також майстер-класи із правильного використання слінгу. На захід прийшли не тільки мами, а й татусі. На цьому ми ставимо крапку. Дякую, що дивилися. Щиро бажаю вам хорошого вечора та тільки приємних новин. У студії працювала Олександра Балух. Прощаюся з вами до понеділка. Бувайте!